Тримай, не такі, то вони і важкі. Якщо вам потрібні надійні пауербанки, це саме ті зарядні станції. Фішками їхніми є те, що вони противоударні в металевому корпусі, водозахисні, наскільки це можливо. Тобто вони можуть стояти ось так в воді, і на них може дощ падати, нічого їм не буде, якщо всі роз'єми закриті. І друга її фішка – це те, що вона має в собі вже вмонтовану зарядку. Тобто вам тільки потрібен кабель, підключили і все, вона заряджається. Досить потужна, швидка, за 5 годин заряджається. Вона досить компактна в своїх розмірах, тобто 6 кг важить. Ємність цієї батареї 810 Вт-годин і швидка зарядка 15 ампер. Так, у нас є 7 роз'ємів Type A і один роз'єм Type C. Далі індикатор, який показує рівень заряду. Силовий роз'єм для того, щоб можна було підключити, тобто він працює як на вхід, так і на вихід. Вхід можна зарядні ці сонячні панелі підключити, він буде заряджатися від них. І можна тут підключити потужніший інвертор там від 500 Вт, тут 20 ампер видає. І є у нас 12-вольтовий роз'єм для того, щоб підключити пристрої автомобільні. Тобто там ноутбук, і також інвертор на 10 ампер.